Зараз старт нашої рубрики «Слово дня». Нагадую, що «Слово дня» – це рубрика, де традиційно ми вивчаємо мови нацменшин, що проживають на території України. І сьогодні у нас крило грецька мова. Знаєш, так нібито відпустка, Греція. Вирішила трошки зробити нам сонячно тут у нашій студії. Хоча в нас тут і так дуже промінців багато. Ми сьогодні вчимося стверджувати або заперечувати. І грецькою «так» у нас звучить як «не». Не. Сьогодні все просто. Так, то не. Звісно, ВВА. ВВА. Є «іне». «Іне». Ні, «охі». «Охі». Все? Суцільні вигуки якісь. Як ото на ногу наступили, знаєш. «Охі». Найбільше асоціюється із запереченням. А у грецькій бач навпаки, ну, якщо нас брати. А та ні, не, от в грецькій буде так саме. Це потрібно запам'ятати цей момент. А звісно, ні, дуже охі. Цікаво, от ВВА. ВВА на перший ВВА. Склад. ВВА. Звісно, ВВА, ВВА. Якщо дуже часто казати це слово, ні, так, дуже швидко казати ВВА, ВВА, ВВА. То що? То незручно стає. То можна дуже швидко казати це слово, я тебе зрозумів. Тож, так, якщо ви хочете комусь відповісти так, грецько, то буде «не». Якщо вас щось питають, а ви погоджуєтесь, кажете «звісно», грецько, то буде «веве». Правильно? Правильно, «веве». Якщо у вас щось є і ви хочете цим поділитися, то буде «іне», ну і «ні», то «охі». А то вже, якщо не хочете поділитися. Якщо не хочете ділитися. Якщо у вас є, але ділитися ви не хочете, то охі. А зазвичай так і буває, що ми ділитися не хочемо. Зазвичай. Але ну, не завжди. Притаманна людина ось така. Жадність? Ось така риса. Ні, не жадібність. Це коли російського собственничества. Хотів якось українську перекласти, але напевно не вийде. Це дуже цікаво буде прикладати. Тож, давайте ще раз. Так, то не, звісно, то ВВА, є, іне, ні, охі. Так, от буквально декілька хвилиночок, вже ми з вами володіємо грецькою мовою. Ми зараз до неї дуже часто звертаємося, я впевнена, що і будемо і надалі звертатися в нашій рубриці «Слово дня». Тож, дивіться, і наступні випуски, давайте разом ставати поліглотами, хоча б трошечки вивчати якісь ази у різних мовах, а саме мовах нацменшин, що проживають на території України.